Кажуть, що людина починається із тієї батьківщини, що в її серці. У нашому серці рідний Суховерхів. Наша сила, наше натхнення, наша найвища і найсвятіша любов. Стежки, стежки, мережевом снуються. Немає ні початку, ні кінця. Вузькі, широкі, всі в одну зіллються. В оту дорогу, що звемо життям. Та про одну нам не забудь ніколи, хоч їй уже й не буде вороття. Оту стежину, що вела до школи, від рідного порога в майбуття. Куди б не занесла життя дорога, та пам'ять не розвіється, як дим. Та перша стежка, мила, босонога, карбується у серце назавжди. Доброго дня, дорогі односельчани та гості свята! Доброго настрою, радісного дня всьому нашому славному Суховерхову, нашим прекрасним людям, усім вам, хто прийшов школярський шлях у цій школі, тим, хто творив історію рідного села. На нашому святі сьогодні поважні люди, які мають неабиякий досвід і гідно йдуть обраною стежиною життя. Усі вони пов'язані міцним вузлом із школою Суховерхова. Бо тут починалося все найголовніше в їхньому житті. Найпочеснішими гостями є ви, школярі нинішні і колишні, всі ті, хто турував учнівську стежку в Суховерхові. Радість нашого свята з нами розділяють запрошені гості. Наснаги миті щастя невдаваного, учительські думки і сміх дітей. Усе це наче пережити заново, містилося у слові ювілей. То є чуття неясного походження, що школа – це немов частина нас. І ось сьогодні день її народження і розуміння вічних істин час. Свято з нагоди відзначення 130-го ювілею Суховерхівської школи оголошується відкритим. Запрошуємо директора Суховерхівського навчального закладу Крушніцького Миколу Степановича. Шановні друзі, мені дуже приємно бачити вас всіх на цьому ювілеї. Я довго зважував, щоб зробити цей ювілей, і дуже радий, що він відбувається. Я хочу нагадати слова Степана Хмари, правозахисника. Він сказав такі слова, що українці – це не ті, що мають кров українську, а ті, що мають український дух. Так само я хочу, перефразовуючи його слова, сказати, що школа – це не будівля,
Школа – це дух, школа – це випускники, це люди, батьки, діти, вчителі, ті, що були, ті, що будуть. І це саме цього я прагну, щоб був дух школи, щоб наша школа була завжди. Чи буду я, чи буде хтось інший. І для, тому я і зібрав і разом з колективом це свято. І я хочу сказати такі слова. Слава Суховерківській школі! Слава селу Суховерків! Слава Україні! Цей час вогні засвітяться світліше, бо нашій рідній школі 130, тож усміхніться веселіше. Нехай сія цей звичай наш народний, гостям бажати віку й добра,
Звенить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова. До вітального слова запрошуємо голову Кіцманської районної організації профспілки працівників освіти Подільчука Миколу Корнієвича. Я, з вашого дозволу, запрошу також до вітання представника відділу освіти, головного спеціаліста відділу освіти, випускника цієї школи Світлану Васильівну Баєту. Можна? Дякую. Шановні жителі села, шановні вчителі, гості, дорогі діти, надзвичайно приємно, що сьогодні і погода сприяє такому гарному святу, ювілею першої згадки про вашу Суховерхівську школу. Кажуть, у природі все відносно. Чи 130, чи 140, чи 150, ніхто не знає. Це перша згадка. Я думаю, що школа була набагато раніше і готувала до життя ваших пра-пра-пра-пра дідів і бабусь. Я, коли почув про це свято, почав згадувати, що мене пов'язує з Суховерховим. І перше, що мені згадалося, що я вчився в Кіцманській школі і вчився з учнями, випускниками Суховерхівської школи. Марія Одайська, ну сьогодні інакше прізвище, але я знаю, як Маруся Одайська, Василь Шевчук, Ярослав Остафійчук і багато-багато інших. Коли ми вчилися у школі, ці учні були дуже гарними учнями. Як в навчальному процесі, так і в спорті, так і в поведінці. І вже було враження про Суховерхівську школу, створювали її випускники. Потім я став вчителем і вчив дуже багатьох учнів, випускників Суховерхівської школи. Скільки пам'ятаю, завжди вважалася Суховерхівська школа як одна з найсильніших, з тих, яка готувала другий ступінь, давала другий ступінь освіти дітям і справді займалася навчальним процесом, а не наліплюванням на стінах різних портретів, таблиць і так далі. І мені приємно, що ми вчора були на зустрічі з міністром освіти Лілією Риневич, і вона сказала, що от я відвідала школи нового типу в області, які працюють по нових стандартах, і в них основне не те, що на стінах, а те, як іде навчальний процес, як готуються діти, і на стінах дитячі роботи, які міняються регулярно. Це те, до чого давно прагнула Суховерхівська школа. Тому потім, працюючи ще вчителем, знаю дуже багатьох вчителів Суховерхівської школи, які, будемо говорити, давали добрі знання, гарно виховували підростаюче покоління. І виходячи з того, з тих тенденцій, традицій школи, мені дуже сподобалися слова директора школи, що школа – це дух України. Також дух, так? Так ось, школа – це не стіни, а школа – це її вчителі. І молоде покоління, яких ці вчителі вчать. Тому приємно, що сьогодні такі поважні гості на цьому зібранні. І це є гості депутати, влада, кандидати в депутати. Але є випускники школи, яких дуже поважають в районі, в області і в Україні. Це все є заслуга вас, шановні вчителі, заслуга громади, тому що ми прекрасно знаємо, що школа не може виховати сама дитину, справжнього громадянина. Громадянина виховує школа, громада, церква. От тоді є, то дуже гарно, що у вас є цей симбіоз і є такі гарні результати. Тож дозвольте привітати вас з цим ювілеєм, побажати ще багато-багато гарних ювілеїв і сказати, що я трошки винен перед вами, але винен в якому плані? Винен через нову пошту.
Бо я сказав, там вже так десь пустив чутку, що ми даруємо для школи багатофункціональний пристрій, три в одному, і ми його проплатили, ми заказали, в мене є номер накладної, а ну, пошта не привезла. Буде лишня нагода приїхати в понеділок на канікулах, вам вручити ще і ще побути з вами. Але цей пристрій для вас уже в дорозі, десь от-от під'їжджає. І крім цього, хотілося би відзначити, сьогодні можна вручити грамоти, нагороди всім працівникам школи, але ми так з відділом освіти, з дирекцією школи порадились і вирішили, що ми відзначимо тих людей, які все-таки створюють матеріальну базу. Те, чим будуть займатися органи освіти згідно нового закону про освіту. Адже згідно нового закону про освіту, органи освіти місцевого самоврядування виконавчої влади вже не мають контролюючих функцій. Вони мають функції забезпечити умови для роботи педагогічних колективів. То ми хочемо відзначити тих, хто забезпечує умови для роботи колективу безпосередньо тут у колективі. І Світлана Васильівна зачитає і вручить грамоти спільні від відділу освіти і районного комітету профспілки працівників освіти і науки. Дякую вам. Адже я знаю колектив Суховерхівської школи і як учениця, тому що я є випускницею цієї школи, і як педагог, яка працює тут уже 15 років. І знаю весь колектив як хороших спеціалістів. Тому дозвольте від відділу освіти, від Кіцманської районної організації профспілки працівників освіти, спільною грамотою за сумлінну творчу і плідну працю, високий рівень професійної майстерності, творчий підхід до роботи, вагомий особистий внесок у справу виховання, навчання і розвитку дітей та з нагоди 130-річчя Суховерхівської школи нагородити бібліотекаря Суховерхівського загальноосвітнього навчального закладу Костенюк Прісю Васильівну. Працю, вагомий особистий внесок у створення належних умов для перебування дітей в навчальному закладі та з нагоди 130-річчя Суховерхівської школи нагороджується завідувач господарства Суховерхівського загальноосвітнього навчального закладу 1-2 ступенів Литвинюк Василь Васильович. Високий професіоналізм у роботі, вагомий особистий внесок у створення належних умов для перебування дітей в навчальному закладі та з нагоди 130-річчя Суховерхівської школи нагороджується робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель Суховерхівського загальноосвітнього навчального закладу. Я зачитаю, бо скажуть, що корупція. Баєтул Василь Тодорович. Нагороджується робітник з комплексного обслуговування та ремонту будівель Суховерхівського загальноосвітнього навчального закладу Незвицький Василь Юрійович. Дякую.
Коли світять зорі, шлях стає світлішим. Коли є міцні дуби, що тримають небо, молодим пагінцям рости простіше. Коли відчуваєш дружнє плече, ідеш впевненіше. Таким дружнім плечем для жителів Суховерхова став депутат Верховної Ради України Рибак Іван Петрович. Тож запрошуємо вас до слова, шановний Іване Петровичу. Доброго дня, шановні мешканці Суховерхова, шановні вчителі, шановні діти. Я від цієї душі вітаю вас з святом першої згадки, 130-річчям з дня першої згадки про вашу школу. Сьогодні вже було сказано, що насправді школа – це не є стіни, школа – це дух, це основа нашої держави. Тому що саме з школи починається все. З школи починається патріотизм. З школи починається усвідомлення важливості знань, які тобі потім в житті, в дорослому житті прийдеться використовувати для того, щоб створювати блага для своєї родини, створювати блага для своєї громади, для своєї держави. Нещодавно Верховною Радою України був прийнятий закон про освіту. Сьогодні намагаються багато хто в Україні вимагати, аби закон був скасований, аби була скасована мова викладання, обов'язкова мова викладання українська в українській школі. Але ми все-таки, люди, які голосували за цей закон, які працювали над цим законом протягом останніх півтора роки, ми заклали дійсно революційні норми, які повинні привести українську освіту до новітніх стандартів і вимог не тільки країн Європейського Союзу, а й країн світу. Про що я кажу? Сьогодні суспільство, світове співтовариство стало більш технологічним, спрямований на новітні IT-технології. І саме такі знання сьогодні повинна давати українська школа українським дітям. Ми заклали норми, які будуть підвищувати заробітну платню українським вчителям. Ми заклали норми, відповідно до яких покращиться матеріальне становище наших школ, матеріально-технічне забезпечення. Але поки це все перспектива, ми вже почали працювати над тим, аби, як мінімум, діти, які навчаються в Суховерхові, педагоги, які працюють у вашій школі, мали можливість відчути мінімальне, але покращення. Ми почали ремонт дороги вулиці Шкільної у вашому селі. І незабаром маю надію, що ми продовжимо і аж до церкви закінчимо цю дорогу. Ми замінили вікна на металопластикові. Ми починаємо ремонт дитячого садочка у вашому селі. І це тільки початок, тому що створенням об'єднаної територіальної громади на базі міста Кіцмань ви будете мати можливість споглядати шаленими темпами покращення інфраструктури у вашому населеному пункті. Все, що пов'язано з школою, теж буде змінюватись. І це все буде найближчим часом. Але сьогодні я ще хотів нагадати, що як я взагалі вперше побував у Суховерхові. В
Вперше я побував у Суховерхові, дякуючи директору школи, який у 2012 році, коли був шалений тиск на виборах, не пускали от нікуди, ні в дитячі садки, ні в школи. Я от Сергієм Борисовичем Булегою приїхав у Суховерхів. І тут єдиний навчальний заклад, де мені дали можливість виступити перед вчителями. А що це означає? Це означає, що дух отакої демократичності, справжньої українськості, не дивлячись на те, хто при владі, тут, у Суховерхові є. І я вам теж за це дякую. Сьогодні не міг не прийти з пустими руками, вірніше прийти з пустими руками, тому маю такий маленький подаруночок, який, маю надію, стане у нагоді під час навчального процесу. Ми ще порадилися з Сергієм Борисовичем і з паном Юрієм, вашим сільським головою. Ну, я кажу, підкажіть, будь ласка, от я як депутат ще чим можу від себе допомогти у це свято? Кажуть, є футбольна команда, але треба футбольній команді допомогти. І от я подумав, нехай ця форма, спортивна форма для вашої футбольної команди принесе успіх і перемоги. Я вам дякую. Океан знає
Ти всі у нього на дні. Ей! А ми ходим зверху, великі, малі. Люди, як кораблі, гордо пливем. І не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. Ей! І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега знову